Хочу, щоб це відео дійшло до Олександра Ковальчука, мера міста Ківерця. Тобто немає проблем з тим, що до нас хтось прийшов і когось не задовільнили. Я народився і живу в місті Луцьк. Наразі беру участь в бойових діях в Донецькій області. У нас є потреба в дроні, не одному, а декілька. Але від вас, щоб ми відчули, що ви не сидите, не протираєте просто штани. А ми тут не протирали штани. Нам потрібно один дрон. Наразі Mavic 3, який я тут зараз виставлю. І це нам потрібно терміново. Якщо ви спілкувалися з комбатами різних бригад... 51-го, 53-го батальйонів, і ми почали говорити, вони кажуть, от дивіться, батальйон 400 людей, і в кожного є тепловізор. В батальйоні 400 чоловік, кожен має тепловізор. Я дуже-дуже сумніваюся в правдивості цієї інформації. А їх треба три. Три? На цілий батальйон потрібно тепловізорів? Цікаво, як так працювати. Може, з'їздите, попробуєте з трьома тепловізорами на батальйон посидіти, повести спостереження хоча б. Вони вам не могли не сказати, що дрони – це така потреба постійна, що їх завжди буде не вистачати. І над ними треба постійно працювати. Не над бруківкою, не над стадіонами, а над дронами, ударними дронами, тепловізійними дронами, якими можна працювати вночі. Тепловізійними прицілами, якими можна працювати вночі прицільно. Приборами нічного бачення для пересування особовим складом, які також коштують більше 100 тисяч. Є можливість зробити стадіон гарний, новий в місті Ківерці. Чому не зробити? Місто стане спортивною столицею області. Чи вас звозити в Бахмут, в Угледар, яка там зараз столиця, спортивна столиця стала за півроку? Де люди полишали машини, все полишали, просто повтікали звідти. Ви цього ще не розумієте, як це, що твориться в державі? Хто як не ми? Дякую вам за реакцію, за оперативність.